Це дорога по вулиці Івана Богуна на перехресті з вулицями Гончарова та Руданського. Нині тут влаштовують тротуар, копають траншеї та встановлюють бетонні бордюри. На ділянці працюють 5 робітників, серед них і асфальтоукладальник Руслан Левицький. Чоловік за допомогою будівельних лещат встановлює борти бетонного бордюру. Так, каже, відокремлюють тротуар від проїжджої частини. Один такий борт важить більше 100 кілограмів. Підіймати вагу, додає, звик, бо на будівництві працює 22 роки. Розповідає про технологію облаштування тротуару. Викопати траншею, прокопати, підготовити бетонну суміш і поставити бордюр, а потім заасфальтуємо. Щебеневу суміш і бітумну суміш – це асфальт, яке состоїть з мілкозернистого щебня і гудрона, можна сказати, чи бітума. Облаштовувати тротуар на П'ятничанах почали тиждень тому, каже майстер-виконроб Андрій Калюшко. Вирили корито, встановили приблизно 60 бортових каменів, 20 перебриків. Має бути влаштований тротуар шириною загальною 2 метри приблизно. Виконуються роботи для того, щоб поліпшити добирання школярів до сусідньої школи. На даний момент погода, навіть якщо буде маленький дощик, ніяк не впливає на встановлення бортових каменів. Ми не проводимо ніяких засипок основ і асфальтування також. Ремонтують на замовлення міського департаменту благоустрою. Підрядником є компанія «Віндор». Вона виграла тендер на капітальний ремонт дороги по вулиці Івана Богуна. Загальна вартість робіт – майже 9 мільйонів гривень, йдеться на сайті «Прозоро». Тротуари на цій вулиці не ремонтували 70 років, каже місцева мешканка Катерина Котова. 70 років мені, і 70 років тут я не бачу. Люди ходять по дорозі без тротуару, таке движення. Володимир Скоцький каже, те, що ремонтують тротуар добре, в першу чергу це потрібно школярам, бо тут поруч школа. Діти, на зупинки стаєш, машина може бляпати, тут навіть мови нема. Ще б давно треба, у нас все колись може бути. І щоб, звісно, не тільки центральні вулиці, але хоч трошки від Гончарова, я тут проживаю, це зараз хоч трошки розрівняли, там місцями були калюжі по коліна. Загалом тут мають облаштувати тротуар протяжністю 120 метрів. За сприятливої погоди роботи завершать наступного тижня. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.